І всім привіт нашим любим підписчикам, і з вами Сасха31, і сьогодні ми пограємо в Happy Wheels. Якщо у вас є питання, чого так не було довго відео, просто у нас не було часу знімати, так ми зараз граємо в Happy Wheels. Просто не було часу знімати, ми з друзями грали Clash. Якщо ви хочете, щоб ми знімали ще Clash of Clans на канал, пишіть в коментарях, і ми будемо знімати. Так, з першого разу ми це прийшли. Не дуже це було важко. Так що сьогодні буде... А, ні, почекайте, я режим важкий переключився. Сьогодні в нас буде CSGO Hide and Seek. Сьогодні в нас буде на каналі Hide and Seek CSGO. Потім буде одна класна карта, ми коротше скачали на CSGO, дуже класно, ми її прийшли, дуже цікаво. Будемо ще раз сьогодні проходити, потім я сьогодні куплю Garry's Mod, так що чекайте на Garry's Mod новий, у нас буде на каналі. Сьогодні ще буде крафт, де це там? Сьогодні у нас буде крафти в CSGO. Що? Їдемо! Ще так. Що? Що за фігня? Що сталося? Так, їдемо. Чо? Їж? Алло? Чо робиш? Наш Макс, короче, взяв бабки і, короче, давайте смотрю, там, певно, якийсь баг. Короче, наш, не наш Макс, а мій друг Макс, короче, взяв, скрафтив АВП Азімо. І дуже дешево, хто хоче крафт, ссылку я залишу в описанні під наступним квест. О, джетпак, це клас. Фантастик. Єс! Що це? Ой, бога. О, це цікаво. Джастін Бібер. Хто хоче в Clash of Clans? До нас клан. Хто його грає? Заходьте. Ми ім'я і назва в описанні. Хто хоче клас, щоб ми знімали, так що ставимо, пишемо в коментарях. А сьогодні буде ітоги конкурсу на конкурс три ключі в Майнкрафта. Та мене просто ці два дня не було вдома. Я був зайнятий. Так, що просто так брати і кататися? Опа, хорош. Happy Wheels, Happy Wheels. Ой, щось не поняв. Ой, єс, хорош. Ой, запрыгнем, давай, запрыгнем. Я пробую пізніше трішки попрыгати. Сьогодні ми з Ростиком вам знімемо одну серію КС-ки. Хайденсік буде дуже веселий. Ми на них вже дуже любимо грати. Потім пишіть мені, хто хоче Garry's Mod, який, на що грати. І мені, бо я ще там не дуже знаю, все буду сьогодні купувати його. А що ми не можемо допригнути?
не хочемо зробити сервер в Майнкрафті. Хто хоче, пишіть в коментарях. Будемо грати з підписчиком. Просто якось робити не хочеться, якщо грати ніхто не буде. Ми доробимо. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. Та я. Давай! Давайте ще раз, якщо я не пройду. Я, напевно, другий левел візьму. Я просто це... Я не такий про на цих... Ні, я не добре. Що? Що це було? Це що, бос дома? Бос? Це що, бій з босом чи що? Якийсь бос... А чого я бомж, я працював в якійсь компанії? Бос? Єс! Я босом був. Давай, іди, здихай. На, єс! Люди, ми вижили, давай. Ура, валим з цієї компанії нафіг. Я увольняюся. Ой, стім. Чо це? Це якийсь механізм, блін. А це чи по ця дорожка бігала? Ой. Андрій вам хоче зняти, коротше, Far Cry 3, але я йому казав, що він знімав 4. Мені щось не хоче 4 йти. Ура! Хто замовляв ігрушку? Знову. Знаєте, як цьому на конвейері якісь ці роботів скидають, моїх людей на роботи. Давай, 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 все, погнали. Форест, біги. Ой, фух, стил. Фу, а ми їдемо, бо ми. Та нічого. Синочка, покермуєш. А, якщо містер Пінгвін дивиться це відео, то на рахунок ключа КСГО ми йому дамо сьогодні ж, бо мене просто не було, я не мав змоги йому дати ключ. Я йому сьогодні дам. Бо просто мене не було. А в Макса ключик був. Ой-ой. А, сьогодні я, напевно, вам скачаю таку, ну, я собі, напевно, скачаю таку гру, як фермінг, якийсь там симулятор. Я її буду, я її попроходжу. Фермінг симулятор 15-й, походу, да. Я, що? Чого? Ну, короче, давайте ще одне. Ой, ой, ой. Це погано так. О! І ви нічого не замітили. Вийшов челлендж. Одно цікаво, чи є Ice Bucket Challenge тут. Давайте потім напишемо. Ой, я це ненавижу, такі ливаки. Я люблю з кубиками. Давай, отак. Я сладкий. Що? Хоп. О, м'ячики. О, м'ячики будуть важко. А, ні. Мячки лають. Єс, ми хакери. Да-да. Ми такі читери, ми такі читери. Але в нас контракти обміна будуть не такі дорогі, але будемо надіятись на фіолетові. Ну, я буду сині купляти автомати.
Будемо надіятися, що випаде якийсь фіолетовий. Якщо випаде фіолетовий, це взагалі буде крутяк повний. Не така сумна ця, нам вчора програли в тім LDC.com. Я не пам'ятаю, сьогодні Ninja Pigeons, а ні, тім LDC.com виграли Ninja Pigeons сьогодні. Даже вчора, да, вчора. Ну це капець. Чекайте, я зараз прийду, мені дзвонить телефон. Я ще один раунд, я закінчую цю серію. Мені дзвонять. Блін, не сказав, не дзвоні. М'ячики. Давай. О, все, знаємо, що це. О, диско. Надіюсь, це він? Що це? Допоміть мені м'ячки, давайте. Рандомзер. Дякую, ну добре, що ви мене не вбили. Рандомзер, давай. Ой. Давай, рандомзер. А, ура! Джекпот. Люди. Давайте. Переможе. Єс, ура! І чо? Давай. О, далеко. Добре, пока. З вами був Саска31. Удачі. Підписуємося на канал.